Вітаю усіх, хто нас дивиться. Україна у Першій світовій війні. Уроки для сьогодення. Це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор, пан Микола Лазарович, доктор політичних наук. В іншій студії пан Володимир Старка, кандидат історичних наук, доцент. Також в іншій студії у нас є студенти, це пан Степан Прийдун і пан Руслан Куцик. І також аспірант пані Марія Юрчак. Поряд зі мною кандидат історичних наук, доцент Оксана Валіон. І також військовий історик Ігор Крочк. Отже, 100 років Першої світової війни. І для нас це особливо актуально, бо сьогодні проводять дуже багато паралелей між тим, які були причини, чому почалася Перша світова війна, і схожі ситуації ми маємо зараз з Україною. Ну, почнемо, напевно, все ж таки з причин. Для того, щоб одразу провести паралелі між 14-м роком минулого століття і 14-м роком сьогодення. Ну, перш ніж проаналізувати походження Першої світової війни, власне, причини і початок, хочу зазначити, що цьогоріч минуло 100 років від початку Першої світової війни, війни, яка змінила світ, яка визначила подальшу долю держав і народів, яка своїми наслідками кардинально вплинула на різні аспекти і сфери європейського життя у ХХ столітті. Світова громадськість адекватно відреагувала на цю подію, вшановуючи і відзначаючи Першу світову війну шляхом проведення різноманітних конференцій, круглих столів. І в нас на історичному факультеті нещодавно відбувся саме такий захід, який мав назву «Перша світова війна в історичній пам'яті людства». На круглому столі були зібрані провідні фахівці всесвітньої історії, історики, політологи, військові. І, власне, ми торкнулися даної проблематики в її глобальному контексті, а також у регіональному аспекті впливу Першої світової війни на Україну. Говорячи про Першу світову війну, хочу зупинитися на трьох таких важливих аспектах. На глобальному вимірі війни, на трагічному перебігу цієї події і на актуальності, безумовно, для сьогодення. Безумовно, що Перша світова війна є глобальною подією в історії людства. Вона за величезними масштабами битв, за розмірами втрат, за наслідками впливу, зокрема, війни на різні аспекти європейського життя, стала доленосною подією і мала глобальне значення в світовій історії. Перша світова війна охопила територію Європи, Азії, Африки. Україна стала в контексті цього глобального протистояння теж ареною і театром військових дій. Населення, яке було втягнуте в це всесвітнє побоїще, становило 1,5 мільярда осіб. Це близько 75% населення земної кулі. І війна забрала стільки життів, скільки всі європейські війни за тисячоліття до неї. Тому, безумовно, сьогодні, говорячи про Першу світову війну, ми не відчуваємо якогось пієтету до цієї події. Але ми і не забуваємо про ті жертви, які загинули на полях Першої світової війни. А це 10 мільйонів людей, які загинули на фронтах, і близько 6-7 мільйонів цивільного населення. І, безумовно, ми сьогодні говоримо про вшанування цих жертв, про відродження пам'яті про Першу світову війну. В Європі, у Франції, в Італії є цілі поховання, зокрема цвинтарі, військові цвинтарі, де загинули вояки Першої світової війни. І хоча на сьогодні вже не залишилося в живих прямих учасників воєнних дій, в 2012 році помер останній ветеран британських військ, який брав участь у світовій війні, але на сьогодні опубліковано чимало праць, статей, знято документальні художні фільми, які ілюструють про це воєнне лихоліття 1914-1918 років.
сучасники назвали Першу світову війну великою війною, і, очевидно, можна з цим погодитися. І що найголовніше, безумовно, що відгомін великої війни ми сьогодні спостерігаємо в Україні, коли на її землях розгортається міжнародний конфлікт, який не є внутрішнім протистоянням, а безумовно позначений інтервенцією іноземної держави. І в істориків ці події, цей конфлікт, українське питання, безумовно, що викликає сумні аналогії із подіями Першої світової війни. Колись, понад 100 років тому, існували два військово-політичні угрупування, Троїстий Союз і Антанта. Сьогодні немає такого чіткого поділу, але у світі існують потужні геополітичні центри впливу, а в умовах глобалізації, інтеграції світ настільки вплетений в систему міждержавних взаємодій, що будь-який локальний конфлікт може перерости легко у масштабне військове зіткнення. Тому на цьому етапі, безумовно, знаючи уроки Першої світової війни і її гіркий досвід, потрібно все ж таки іти на нові тури дипломатичних перемовин задля пошуків миру і не надавати перевагу військовому зіткненню, дотримуючись прозорої і відкритої дипломатії. Щодо причин Першої світової війни, хочу зазначити, що світова наука не має спільної концепції походження Першої світової війни, існують різноманітні точки зору, концепції. Тому що кожна держава розглядає крізь призму своїх політичних амбіцій. Амбіцій, своїх мотивів. Навіть називаються кардинально інші винуватці Першої світової війни. І це, очевидно, закономірно з огляду на те, що ви сказали. Що хочу сказати, що у розв'язанні Першої світової війни були винними як великі європейські держави, так і спостерігався внесок, певний внесок, так званий внесок малих європейських країн. Після завершення наполеонівських війн, після тривалої епопеї Наполеона, Європа не хотіла війни. Вона жила в умовах бажаного миру. Але національна ідея, яка кристалізувалася в 19 столітті під впливом Великої Французької революції і знайшла вияв у таких процесах європейських, як об'єднання Італії, об'єднання Німеччини, вона володіла досить таким могутнім потенціалом. І війни, які відбувалися в 19 столітті, були саме спрямовані на реалізацію цієї національної ідеї, як от Австро-Пруська війна, Австро-Пруська Данська чи Франко-Пруська війна, зокрема. Але це були маленькі локальні конфлікти. Мова не йшла про велику війну. Велика війна стала реальною в кінці 19-го, початку 20-го століття, коли країни вели між собою боротьбу за баланс сил, за європейську і світову гегемонію, за фінансову могутність в Європі, економічну першість, зокрема. І в цьому плані таким надзвичайно потужнім антагонізмом, який визрів і став прологом до Першої світової війни, стали англо-німецькі протиріччя, коли Англія, Великобританія, могутня держава в 19 столітті, яка контролювала світ не стільки військово, скільки економічно, почала бачити свого конкурента в особі Німеччини, яка в результаті Франко-Пруської війни об'єдналася і почала випереджати Англію, Великобританію за темпами економічного розвитку. То це була одна з таких вагомих причин, одна з вагомих причин, так, звичайно, англо-німецьке протиріччя, яке робило ситуацію в Європі складною і напруженою, і наближало, власне, передувало подіям Першої світової війни. Крім того, хочу відзначити на ролі малих європейських держав. Зокрема, ми знаємо, що приводом до Першої світової війни стало Сараєвське вбивство, вбивство ерцгерцога Франца Фердинанда, племінника Франца Йосифа,
монарха Австро-Угорщини, і це зробив сербський націоналіст Гаврила Принцип 28 червня 1914 року. Справа в тім, що серби хотіли власної держави, створення Великої Сербії, а Боснія, яка була переважно заселена сербами, була анексована Австро-Угорщиною в 1908 році, і, безумовно, мова не йшла про створення єдиної Сербії, тоді, коли значна частина Сербії перебувала в межах іншої держави. І навіть серби і боснійці вже проживали в Австро-Угорщині ще з 1878 року, коли фактично Боснія перейшла під порядкування Австро-Угорщини, і вони жили краще, ніж їх брати в Сербії чи в Османській імперії. Але ми бачимо, знову ж таки, яким могутнім потенціалом володіє національна ідея, коли серби прагнули все ж таки утворити власну державу, а Франц Йосиф був для них, Франц Фердинанд, вибачаюсь, був для них уособленням антисербської політики. Тому що ще потрібно до слова сказати, що Франц Фердинанд був славянофілом і прагнув трансформувати Австро-Угорщину в триалізм, де поряд із Австрією, Угорщиною буде і Славія, тобто війдуть слов'янські держави. Безумовно, цього серби не хотіли, оскільки прагнули створення єдиної національної держави. І згодом у відповідь на вбивство Франца Фердинанда Австро-Угорщина оголосила Сербії ультиматум 23 липня 1914 року. Сербія його цілком прийняла, за винятком одного пункту, що стосувалося допущення австрійської поліції на територію Боснії для розслідування факту вбивства Франца Фердинанда. І, можливо, навіть все б зійшло, тому що Росія, як велика слов'янська держава, натиснула на Сербію, щоб Сербія визнала вимоги ультиматуму, і Англія тут же підключилася, зініціювала створення міжнародної конференції. Тобто інтереси навколо цього приводу різних держав, так, таких як Росія, Англія, Німеччина, власне, переплилися в політичні конфлікти, які розгорнулися. Конфлікти і зосередили ареал вибуху Першої світової війни. Це були Балкани. Ми сьогодні проводимо паралель, що більше, якби, говоримо, ми зрозуміли ці причини, дуже важлива така, якби, історія всіх цих причин. Проводимо паралель з Україною, тобто, ну, з цього ми можемо вже зараз робити певні висновки, тому що починається от щось схоже, так? Щось використовують для причини. Будь ласка. Перша світова війна, річниця цих подій припала на страшні події в Україні. Це події іноземної інтервенції, агресії, російської агресії. І люди болісно зараз переживають через призму власної участі в цій війні. Сьогодні у нас відбуваються мобілізаційні заходи, сьогодні у нас гинуть люди, сьогодні у нас є поранені. Сьогодні ми маємо і приклади великого героїзму, і приклади зрадництва. Тобто ми маємо цілий комплекс, який завжди породжує війна. Тому загострене бачення подій Першої світової війни ми бачимо саме через призму нинішніх подій. І, скажімо, якщо брати, так як історику, брати ці всі події, то ми бачимо, незалежно від того, якою зброєю користувалися, чи 100 років назад, чи зараз, але війна завжди породжує одні й ті ж самі проблеми. Можна говорити про геополітику, а можна говорити про людину-заручника тих обставин, який опинився на території, яка попадала під окупацію. Можна говорити про те, що Тернопільщина опинилася в центрі, епіцентрі всіх цих подій, і ці події дуже болісно по нас вдарили. І можна говорити про відношення місцевого населення до тих різних і іноземних військ, і участь українців в цьому конфлікті, і збереження пам'яті. І більше того, дехто з наших істориків приводить аналогії, як відносяться сьогодні до полонених, як відносяться сьогодні до загиблих ЛНР, ДНР так званих, і як тоді відносилися до своїх загиблих, наприклад, в російській армії, і практично на Західній Україні не залишилося пам'ятників, і цвинтарів не залишилося, дуже мало одиниці. І зараз якесь таке, скажімо, зневажливе ставлення, і ми бачимо ставлення
таке поважне, шанобливе, скажімо, до турецьких, до чеських, до німецьких і всіх інших цвинтарів. Ми бачимо можливості якось десь маніпулювати історією, маніпулювати подіями, переписуванням історії. Взагалі багато істориків, якщо говорити от історичну науку, сприймають світову війну, як ми її називаємо, Перша світова війна, як Велика війна. Її сприймають як цілий комплекс подій європейської такої війни, яка переросла в ліквідацію, руйнацію імперії, Російської, Австрійської імперії, поділ світу, інші події, пов'язаних потім із приходом диктатур в Європі, німецький і радянський, скажімо, диктаторські режими, сталінські, вони теж входять в цей комплекс, тому що, скажімо, війна переросла в Другу світову війну, тому що в результаті Першої світової війни не отримали вирішення цих питань. І ми навіть знаємо про те, що не так кілька років назад, здається, в 10-му чи в 12-му році, Німеччина перестала, останній раз заплатила за репатріації, заплатила кошти своїм же союзникам, чи точніше за тими подіями Першої світової війни, ще Франції і Бельгії заплатила. Ми зараз бачимо такий комплекс проблем, на які раніше історики не звертали уваги. Полонені, окуповані території, входження в війну, вихід з війни, тому що наші хлопці сьогодні їдуть на фронт, їдуть в зону, вони там живуть в зовсім іншому світі, в зовсім іншому середовищі. Там є смерть, там є героїзм, там є інші риси, які сьогодні, скажімо, притаманні військовим діям, потім вони повертаються до мирного життя. Це величезний психологічний, скажімо, стрес, як виходили тоді, під час Першої світової війни. Ми можемо говорити про цілий комплекс, скажімо, питань, що стосується призову до армії, дезертирства, ми можемо говорити про військову цензуру, ми можемо говорити про боротьбу зі шпигунами, диверсантами. Тобто Перша світова війна, війна, яка була на нашій території, лише говорить про те, що Україна була в центрі цих всіх подій, і ми є дуже цінними для Європи. Як і тоді, 100 років назад, за цю територію проливалася кров, і в тому числі трагедія українців в тому, що вони воювали по різні боки. Так і сьогодні українців зіткнули лбами, по великому рахунку. Ми воюємо знов на своїй території, а звичайно, маскуючись під українців, ми бачимо російські війська, але ідеологічно, скажімо, вони пробують видати, що це є український конфлікт, але ми сьогодні маємо війну, ми шукаємо способи, як вийти з цієї війни, як врегулювати той конфлікт, який сьогодні є. Доброго вечора чи дня, шановні телеглядачі. Я хотів зазначити впродовж своїх колег до причин війни. Дійсності, на початку ХХ століття в Європі були основні рушійні сили, які переглядали ту чи іншу політику. Але наш північний сусід, Російська імперія, так само долучилася. Це моя точка зору. І поділяють так само дуже багато військових істориків, оглядачів і тому подібне, до розпалювання саме цієї війни. Саме в кінці 19 століття відома місія генерала Черняєва. Після російсько-турецької війни 1877 року постали нові держави, Болгарія і інші слов'яни, Балкан, прагнули до створення своїх держав, і тому російський генштаб запроваджує своїх офіцерів, спеціалістів з різних галузей, кавалеристів, артилеристів, піхотних офіцерів, штабістів для створення збройних сил цих південних слов'ян. Значить, в військових енциклопедіях про місію згадується, але кількість її і робота, я думаю, що якраз і вони спричинилися до підтримування тих чи інших націоналістичних організацій, «Чорної руки» в Сербії, яка скидала Обреновичів, і вплив на Гаврила Принципа, так само, я думаю, був у цьому питанні. Росія пробувала вияснити локальне лідерство, вихід на Балкани і тому подібне. Так що північний сусід наш діяв, і зараз він впроваджує такі методи закулісні, закидування на нашу територію, підтримка тих чи інших сепаратистських рухів і тому подібне. Тобто, методика не змінюється. Стосовно Тернопільщини, я хочу сказати, що дуже важко прочитати в спеціалізованій літературі про
ці моменти. Є дещо в белетристичній, історичній. Валентин Пікуль згадує там в романі «Честь імею» записки офіцера російського генштаба. Але відомий український лікар, публіцист Ярослав Коневський, це генерал-майор медичної служби Австро-Угорського імператорського королівського флоту, в юні роки корабельним лікарем, це на періоді 1890 року, будучи в одному з походів біля берегів Чорногорії, зійшовши на берег, так як морським офіцерам тоді давалося, поки корабель стояв на ремонті чи поповнював запаси, один тиждень чи якийсь інший, вони могли ознайомитися з країною. І він познайомився з ад'ютантами чорногорського князя, вирбицями такі були, ну, чорногорці, і вони йому повідали, ну, такі бесіді, оскільки він галицький русин, тобто українець, спільність слов'янських мов і тому подібне, тобто, звичайно, душа слов'ян одного до одного тянеться. Вони розказали, що скоро приїдуть російські офіцери і в Цитині, і в інших містах будуть наставляти наших до військової справи, і артилеристи, і тому подібне. Тобто, фактично, це є опубліковано «Листи Шужини», це досить такі його, в 1892 році вийшло в перший том, а в 1902 у Львові другий, а зараз видавництво «Темпора» об'єднало ці два томи і зробило репринтне видання. Тобто, фактично, ми бачимо, прослідковуються ці російські коріння, які теж впливали в певну можливість на діяльності, підготовки. Тепер щодо Тернопілля. Ну, оскільки по місцю своєї роботи в Державному архіві Тернопільської області ми так само проводили і виставку, присвячену столітньому ювілею, і експедиції на поховання. У нас є на території області пам'ятки, пов'язані з Першою світовою війною. В Теребовлі є казарми 2-го полку «Драгун», в Зборові, в Тернополі, в Заліщиках, в Набережанщині є цвинтарі, це є чешські, російські, німецькі. В Заліщиках російські поховання, знак досить в непоганому стані. Тобто громада Тернопілля доглядає, так що закинути нам ненормальне відношення, скажімо, до історичної пам'яті, хоча зараз Російська Федерація, яка є наслідницею Російської імперії і Радянського Союзу, вороже відноситься до України, не можна закинути. Тому оці всі в експедиціях я проводив фотографування, і ми, звичайно, це включаємо в матеріали виставки і такого іншого. Тепер щодо самого перебігу Першої світової війни на терені нашого краю. Ну, зрозуміло, що генерали, генштабісти, вони в перший період війни завжди реалізовують свої плани, які були напрацьовані до війни. Скажімо так, і Австро-Угорщина, і Російська імперія готувалися до протистояння. Фактично, з кінця 19 століття, як сказала Оксана Павлівна, тобто протиріччя стали досить такими вагомими, особливо після Кримської війни, і там далі вони переростали. Тому ці дві імперії на своєму кордоні, звичайно, вони проводили підготовчі роботи. Будувалися форти, розбудовувалися казарми, мінялася дислокація військ, проводилася залізниця, оскільки після франко-прусської війни всі зрозуміли, що залізниця це є дуже вагомим, і так само війна в Сполучених Штатах Америки громадянська показала, що залізниця це є важливий чинник. Тобто в мобілізаційному відношенні це є чи не головний. Тому передвоєнний період, звичайно, з 1905-1910 рік російська агентура працювала на Галичині досить серйозно. Так, як і зараз ми бачимо. Тобто, через заробітчан вони працюють, ті, які працювали в Росії, вони там завербовані. Тому, через колишніх військових. Так, в Станіславові, тоді, ну, це Івано-Франківськ, тоді Станіславів, в штабі кавалерійської дивізії був вчинений нальот. Були викривлені шифри, мобілізаційні плани кавалерійської дивізії. З допомогою одного відставного офіцера, українця за походженням, Боднара. Але розслідування так і не прийшло до остаточної точки зору, чи це саме він. Але російська агентура працювала досить серйозно тут. Ну, в Києві було бюро Батюшина, полковника генштабу, на Підволочиську. В Волочиську був резидентський пункт розвідки. В той же час австрійська розвідка в Підволочиську. Я навіть в райдержадміністрації
під Волочиськи, бачив сейф, який австрійський, такий серйозний. Будучи журналістом, виїжджали ми щось, була якась нарада під Волочиськи райдержадміністрації. В одному з приміщення побачив сейф, який дійсно ще випуску 1905 року. І він говорить, а це з управління пограничної служби колись, яке було тут, воно так перекочувало колись за радянських часів. Тобто є ще в деяких, якщо поритися в приміщенні. Якісь раритети, які нагадують про ті часи. Значить, фактично на 1914 рік австрійська армія, найшвидше відмобілізувалася німецька армія, 10 діб. Тобто німецька військова машина після франко-прусської війни результатом таких видатних, як Мольтке, інші генерали прусської, скажімо, імперської, Бісмарк, воєнної школи, вони створили потужну військову машину, яка відмобілізувалася за 10 діб. Австрійська армія відмобілізувалася за 15 діб. Дуже великим її недоліком було те, що вона задумала воювати на два фронти. Тобто на Сербію в розрахунку кинулося 42% збройних сил, 58% на Галичину. Але російська армія на 17-ту добу, вона не мала дивізії другої черги. Чому? Тому що залізні дороги в Росії, це була дуже велика проблема. І фактично Галицька битва, яка розпочалася, яка розпочалася на території фактично нашої сучасної Тернопільської області, ми маємо дійсності першого періоду війни, це великі битви. І причому зустрічна. Вона розпочалася з зустрічного бою кавалерійських дивізій, на території частково Львівщини, частково Тернопільщини, а потім переросла в зустрічну битву 3-ї армії Руського і 3-ї армії австрійської Брудермана. Я хочу сказати, що за накалом рішучості наступаючих сторін вона була досить потужною. Просто це вже таке невіддалене, всі завжди згадують з кінофільмів зустрічну битву Другої світової війни на Курській дузі під Прохоровкою, бо це вже так. Танки. Але Тернопільщина якраз стала ареною в районі Золотої Липи, Гнилої Липи цих потужних боїв. Австрійська кавалерія фактично ще в перший період до 17 серпня перейшла на територію сучасної Хмельницької області, Збруч, і в районі Городка потіснила сводну казачу дивізію, яка входила до 8-ї армії Брусилова. А це фактично проводилася така розвідка боєм. За пеленою кавалерійських підрозділів австріяки розвертали... Давайте оці деталі ми не будемо зараз пояснювати, тому що... Я на завершення хочу сказати, що нам потрібно більш серйозно відноситися до вивчення саме історії, воєнної історії, яка перебігала на території нашої Тернопільської області. Чому? Тому що раніше робився акцент зовсім в іншому плані. То була велика Російська імперія або Радянський Союз, і вивчення воєнної історії Першої світової війни і її початкового етапу зводилося зовсім інше. Тепер треба розглядати його в українському джерелі, в українському руслі. І саме участь українців в Збройних силах як Австро-Угорської імперії, так і Російської армії. Я хотів би тільки сказати ремарку. В нас тут під час Першої світової війни на Тернопільщині воювало дуже багато людей, знаних, відомих. Той же самий Скоропадський тут багато провів часу. І сьогодні формується українська армія. І, напевно, ті традиції, які були закладені, героїчні традиції, але забуті, цих відомих людей треба відроджувати. Сьогодні військо українське не варто складати із 91-го року і його пробувати десь розвивати. А оцю історичну складову, в тому числі і участь у Першій світовій війні, а потім і в Другій світовій, і раніших воєнних діях, власне, вчитися з того досвіду і давати можливість їм користуватися. Пане Миколо, що стосується причин, то, очевидно, треба сказати, що Україна була ласим шматком для більшості учасників воюючих коаліцій. Скажімо, якщо взяти Австро-Угорщину, то вона планувала, бажала до західноукраїнських земель прилучити хоча б Правобережжя. Німеччина вважала, що було би добре, якби взагалі мати патронат над всією Україною, яка би стала незалежною державою. Навіть Англія і Франція, які не мали безпосередніх якихось претензій до України, вони за кошт України хотіли задовольнити інтереси Росії. Що стосується самої Росії, то тут ситуація була дещо подібною до сьогоднішньої. Росія розуміла, що до тих пір, поки на території України буде хоч невеличка ділянка української землі, де будуть більш-менш вільно жити українці, там буде національна ідея. Національна ідея була найбільшою проблемою для російської
імперії. І до сьогодні є. І сьогодні є. Ще тоді Петр Столипін, прем'єр-міністр, міністр внутрішніх справ, заявляв, що для Росії українська національна ідея є більш небезпечною, ніж всі інші національні ідеї разом взяті. Відповідно, Росія розуміла, що до тих пір, поки Галичина, передусім, Буковина, Закарпаття не будуть в складі її території, до тих пір буде розвиватися українська визвольна ідея. Трагедія України у Першій світовій війні полягала в тому, що вона була розшматована. Розшматована між двома протиборчими таборами. З одного боку, Буковина, Галичина і Закарпаття були в складі Австро-Угорщини. З іншого боку, переважна більшість українських земель перебувала в Російській імперії. Відповідно, кілька сот тисяч українців у Австро-Угорській армії, кілька мільйонів українців в російській армії змушені були воювати один проти одного. Це найбільша трагедія, яка тільки могла бути. І сьогодні ми бачимо, що, як вірно вже було сказано, нема внутрішнього конфлікту, Оксана пані на цьому акцентувала увагу, але є конфлікт, привнесений ззовні. В тому числі цей конфлікт розгоряється чи розпалюється, вірніше, Росією, для того, щоб залучити місцеві кадри для боротьби, власне, українець проти українців. Подекуди це вдається, але в більшості випадків не вдається, і свідченням цього є той факт, що Росія змушена була ввести свої регулярні війська, бо, власне, в Україні вже не було кому воювати проти української держави і проти українців. Тобто ця трагедія розшматованої нації тоді існувала, і до певної міри вона існувала тепер. Але як тоді трагедія оця розшматованої нації привела до зворотнього результату, бо і створена була Українська Народна Республіка, створена була Західноукраїнська Народна Республіка, результат – акт злуки між цими двома республіками, так ми бачимо щось подібне і тепер, коли в результаті зовнішньої агресії українці згрупувалися, організувалися, об'єдналися. І те, що ми раніше скептично ставилися, скажімо, до Одещини, до Миколаївщини, до Дніпропетровщини, ми бачимо, що ці всі українські землі стали настільки українцями, що їх уже не відрізниш від, власне, західноукраїнських. Так, є проблема в Донбасі, але ця проблема штучна, і вона існує за рахунок того, що там є іноземний контингент іноземних військ. Це найбільша проблема. Це призвело до того, що російська пропаганда, якщо раніше називала бандерівцями тільки жителів Західної України, то тепер бандерівці і в Києві, і в Миколаїві, і в Дніпропетровщині. Так, як казав один представник східних областей, якщо свобода – це аналог бандерівця, то, очевидно, я бандерівець. Але я би ще сказав, що і Росія проводить ту політику, тут менше, напевно, є прикладів Першої світової війни, але якщо ми візьмемо приклади Другої світової війни, оці переодівання на упівців, ми маємо аналогічне і сьогодні, коли вони переодіваються чи то в Національну гвардію, чи то в Азов, чи то в Донбас, батальйони добровольчі, чи, власне, в регулярні сили українського війська. І нібито діють від імені українських. Але ж абсолютно неправда. Добре, що світ нарешті зрозумів, що вірити Путінові – це себе не поважати. Але ж і тоді така була точка зору того самого Бісмарка, який заявляв, що договір, підписаний з Росією, не вартий того паперу, на якому він підписаний. Тому світ змінюється, а москаль залишається москалем. Якщо підсумувати оці причини, ми ще будемо до них повертатися, і провести паралель міжнародної спільноти, яка вона на той час була. Наприклад, на той час теж міжнародна спільнота більше схилялася, хоча озброювалася, але було модно домовлятися на різних там зібраннях. Зараз теж дипломатія, мирні. Можна от такі речі провести. Наскільки, на вашу думку, ми провели, я маю на увазі і українці, і Європа, і решту світу, висновок з тої Першої світової війни по початку, бо причини завжди дають початок зародку тої війни, того великої війни. Наскільки ми бачимо, що зараз вже висновки з тих уроків історії Першої світової війни зроблені? Будь ласка.
Ви розумієте, якщо подивитися на родинні стосунки тих, хто воював, то вони часто були близькі родичі, двоюрідні, троюрідні, брат, сестра. І, здавалось би, близькими родичами, допустимо, там, російським царем, з німецькими керівниками держави, можна було спокійно домовитися в родинному колі. Вони навіть спілкувалися під час війни, писали один другому листи, кузени. Але, напевно, були якісь інші інтереси у них, раз вони розпочали ту війну, це було вигідно великим монополіям, це великі прибутки. Тобто тут можна говорити про якісь інші глибинні речі. Мені здається, що ми зараз пережили буквально за цих кілька місяців дещо розчарування від тих ілюзій. Ми були в ілюзії, що Захід нам допоможе, країни приїдуть сюди, війська НАТО ведуть, і в нас будуть тут здобувати нам незалежну Україну. Тобто всі відкрито сказали, що ні. Точно так само це було і під час громадянської війни, Перша світова громадянська. Тобто це є процес, ніхто не буде воювати за незалежну Україну, крім самих українців. Якщо вам вона не потрібна, незалежність українцям, то чому ми маємо проливати? Ми маємо свої інтереси. Кожна країна має свої інтереси. Чи готові сьогодні українці воювати за інтереси Ірану, Іраку, якісь інших країн, то не дуже готові. Тобто і варто і нам дивитися, що свої інтереси ми повинні самі і відстоювати, і шукати в собі ресурс, і боронити свою державу самі. І те, що це зараз головний висновок. Так, і те, що зараз відбувається, треба ще бачити через призму позитивного. Це є поштовх побудови власної держави, власної армії, власних збройних сил. Тобто цей використати шанс як модернізацію, як можливість рухатися вперед, як зробити модерну європейську державу і рухатися вперед. Тобто свої громадяни будують країну для себе. А чекати допомоги, нам можуть, звичайно, допомагати, і ми можемо, але чекати, що вона буде принциповою і кардинальною, в цих випадках, я думаю, що не варто. Гаразд. Ну, одна з... Тут ще буквально кілька таких ремарок. Тут є принципова різниця між становищем України в той час і становищем України сьогодні, тому що на сьогоднішній день Україна є суб'єктом міжнародного права. На той час Україна суб'єктом міжнародного права не була. Вона була частиною Австро-Угорщини, вона була частиною Російської імперії. І це є велика різниця. І тут проблема ще й полягає у ставленні взагалі західних держав до тої проблеми. Якщо ми візьмемо Англію, Францію, вона, я вже сказав, була зацікавлена, щоб Україна залишалася частиною Російської імперії. І не лише в роки світової війни, але вже і в роки визвольних змагань вони постійно Антанта натискала на Винниченка, на Петлюру, керівників директорії, щоб обов'язково відбулося об'єднання і в часи Скоропадського, так само, щоб відбувалося об'єднання з Росією. Що стосується Німеччини, ну, Австро-Угорщини, зрозуміло, ці землі перебували в її складі, вона хотіла їх зберегти, по можливості примножити. Відповідно, Німеччина, як союзниця Австро-Угорщини, так само робила все для того, щоб ці землі залишалися в Австро-Угорщині. Трохи змінилася ситуація вже в роки визвольних змін, але це вже інше питання. Що стосується сьогоднішнього дня, так, звичайно, що світ, ну, кажуть, світом керують інтереси, тут нічого дивного немає, і кожен думає про своє. Тому ті, ну, не варто нам було дуже зачаровуватись, щоб сьогодні не розчаровуватись, бо всі розуміли, що світ прагматичний. І ця прагматика вже настільки далеко зайшла, що вони починають між собою, ну так, просто говорити ні про що. Але ніби це робиться видимість, що щось для України. З іншого боку, сказати, що світ якби залишив на поталу Україну, ми так само не можемо сказати. Ви собі уявіть на кілька хвилин, що світ відвернувся від України. Та Росія би проковтнула Україну. Який би ми не були героїчний народ, ми, по-перше, не мав нас чим воювати на сьогоднішній день. Тому що армію знищували ті ставленики Росії, особливо Янукович. І навіть те, що робить світ, ми маємо бути вдячними, бо вони б могли і цього не робити. Але знову ж таки, мусимо зрозуміти, що та сама Польща є адвокатом України не тому, що вона так полюбила Україну, а тому, що вона розуміє, що вона хоче, щоб ще була якась держава між Росією і Польщею. Вона не хоче більше мати спільних кордонів. Тобто теж має свій інтерес. Світ так само розуміє, що хоче Путін сьогодні. Путін розуміє, що він з плюса своєрідно, бо ми, ну так важко сказати навіть, чи сьогодні однополюсна, монополярна держава, чи дві, чи три, чи мультиполярна. Тут важко сказати, але однозначно зрозуміло, що Росія, по суті, сповзає звідти з
чільних ролей на регіональну державу. І, здається, Вікторія Нуланд підколола росіян, чи вона, чи навіть Барак Обама, що Америка є сильна регіональна держава. Вибачте, Росія є сильна регіональна держава. Ну, це ляпас Росії, без сумніву. І Росія розуміє, що сьогодні останній шанс залишитися, образно кажучи, у прем'єр-лізі. Інакше вона буде такою самою, як є Швеція, Фінляндія чи інші. А це приведе сповзання до того, що вона просто дезінтегрується, і Росія розпадеться на окремі держави. Тому світ розуміє, що Україна є, по суті, ключем сьогодні, ключем до майбутнього. Як може початися з України Третя світова війна, так і може початися об'єднання, справжнє об'єднання в Європі. Встановлення дійсно НАТО такого, як воно би мало бути, в тому числі, чи в складі якого має бути і Україна. Тобто цей висновок мають зробити європейці і весь світ. Без сумніву. Це цей найголовніший висновок. Бо... Я тут добавлю, в нас в архіві є дуже багато документів, які Російська імперія, ну, листівки, відозви, першого періоду війни. І тут підтримати пана Миколу Лазаровича про Польщу. Що ж думали тоді? Польського населення було багато на території Галичини, ну і, зокрема, Тернопільської області. І от відозва Верховного Головкома, високопарним таким маніфест був написаний, це Великий князь, ну, один з Романових. Пусть сотруться границі, розрізавши польський народ, під скіпетром руського царя возродиться єдина Польща. Тобто вони тоді загравали з польським населенням, яке особливо з буржуазним варіантом, тому що дворяни, вони були польська шляхта. Бо переслідували свої інтереси. Так, але втягнути в орбіту російських інтересів польське і українське населення. Тобто ці от моменти прослідковуються і зараз. Це так би мовити, політика, яка через інформаційну політику проводилася і в час Першої світової війни. Нарешті підключимо наших гостей в іншій студії. Інформаційна складова в Першій світовій війні, щоб ми теж провели певні паралелі. Дійсно, певно, що сьогодні кожен українець замислюється над тією ідеєю, що інформаційна війна стала саме тим чинником, яка сьогодні привела українців до війни з нашим ворогом. І не даремно, бо тому це що... Це є ґрунт і супровід безперебійний. Так. Це, зокрема, потрібно розглядати таку в ключовому історичному аспекті, оскільки це термін, він є нібито і новим, а водночас і історично старим. Тому що його витоки потрібно шукати ще під час Першої світової війни. Бо ми прекрасно розуміємо, що для ведення будь-якої війни потрібно створити плацдарм певної пропаганди. Як обидві сторони, як Австро-Угорщина, так і Російська імперія, вони робили усе можливе для цього. Наприклад, яскравим прикладом для Дніпрянської України було те, що зразу з початком війни в Києві було створено такий комітет, який отримав назву «Карпатсько-Руський визвольний». Основна його мета була поширення пропагандистської газети, поширення листівок, де містилася інформація, вигідна саме російській стороні. Це було досить таким сильним ключовим аспектом, оскільки вона здійснила великий вплив, і величезна кількість людей вірила в цю правдивість того, що говорила російська сторона. Наступним таким елементом пропагандистської війни ми можемо говорити, наприклад, звернення Миколи Миколаєвича, головнокомандуюча російської армії, який звернувся до населення Західної України з своєрідним маніфестом, якому закликав об'єднатися всіх під єдиним началом. Саме це начало мається на увазі Російська імперія. І цікавим фактом залишається те, що оце єдине начало, вони виводять ще з часів Івана Калити, який намагався об'єднати всі землі слов'ян навколо Москви. Але ми повинні розуміти, що не Москва була центром зародження цивілізації на Східній Європі, а саме Київ. Тому це був ще такий своєрідний піар-хід для того, щоб якомога більше залучити на свою сторону. В той же час і Австро-Угорщина квапилась провести певну інформаційну пропаганду, і тому вона, наприклад, залучала українську інтелігенцію Західної України. Ми знаємо, що було створено дві
дуже відомі організації – це Союз визволення України і Головна Українська Рада. Вони орієнтувалися саме на австро-німецьку політику. Вони вірили, відверто вірили в те, що, наприклад, з перемогою цих сторін вони зможуть утворити свою власну державу. Але ми все ж таки розуміємо, що ні Австро-Угорщині, ні Російській імперії, ні тим же країнам Європи не було вигідно створення такої сильної держави, наприклад, на цих теренах. Краще було б їм зберегти в тих межах, які вони були, і це було б досить для них вигідно. Наприклад, щодо інформаційних таких аспектів щодо того часу, зразу ж, коли російська влада прийшла на територію Західної України і було створено Галицько-Буковинське генерал-губернаторство, автоматично було заборонено видання всієї української преси. Тобто це була своєрідна цензура, і вона діяла досить активно, бо, наприклад, генерал Бубринський, який очолював це генерал-губернаторство, наказав присилати з Харкова і з Києва газети для того, щоб їх можна було популяризувати серед місцевого населення і щоб там подавалася інформація лише на цій стороні. Тобто ми практично... Це саме ми маємо вже в 21 столітті. Так, і тут ми бачимо дуже яскраві паралелі на сьогоднішній день, коли інформаційну війну українці на першому етапі програли, ми не звертали увагу на цього. Але це був один із важливих аспектів ведення війни. Ми побачили, коли, наприклад, відбулося захоплення Криму, анексія Росії. І це відбулося досить просто з її сторони, оскільки вже настільки було заідеалізовано там суспільство. І на сьогоднішній час це продовжує діяти, бо тому що мої знайомі говорили, що в Криму там зараз інформаційна боротьба ведеться досить активно. Тому саме от Перша світова війна – це яскравий приклад того, коли ми повинні винести певні уроки. І ці уроки повинні бути для нас таким ключовим аспектом, щоб не помилятися на сьогоднішньому етапі. Надіюся, що, наприклад, сьогодні все ж таки наша інформаційна війна, ми могли замітити кожен, що на телебаченні вже стараються показувати ту правдиву інформацію, показувати і в газетах, розповідати ті дані, які реально відповідають своїм часом, а не забрікувати... Завдяки інтернету найактивніше ведуть інформаційну війну це самі громадяни. Як так. І там воюють самі, так і тут активно воюють. Так, зокрема, величезну роль зокрема, на сучасному етапі відіграють волонтери, які стараються донести до звичайного населення ті події, які відбуваються на Сході. І в той же час ми можемо простежити і під час Першої світової війни. Тому що населення, спочатку, коли вони... Ця була ідея боротьби за Росію, вони пізніше зрозуміли, що вони помилилися. В той же час, вже, наприклад, ми знаємо такі випадки, коли в 16-му році відбувалися навіть повстання проти цієї війни і різні страйки. Тобто ми розуміємо, що на той час теж люди усвідомлені, що це не їхня війна, це війна ворогуючих сторін, які лише перенесли її на територію України. Ну, варто визначити, що таким одним із аспектів інформаційної війни це були своєрідні плакати і різні листівки. Яскравим плакатом може бути, наприклад, пропаганда, щоб українці долучалися до Червоного Хреста і допомагали всім продовольствам саме російської армії. Тобто ми бачимо, наприклад, як в Донецьку і в Луганську пропагується ідея, щоб люди забезпечили добровольством тих же терористів. Ми розуміємо, що це все взято з історії і все ж таки потрібно брати ці висновки і робити на конкретних прикладах, а не обговорювати в більш такому інформаційному просторі, коли він не діє. Гаразд, дякую. Ми вже згадували тепер європейську спільноту, яка нас підтримує, ну, може, не настільки, як би ми хотіли, але підтримує. І важливо, щоб провести певні паралелі, згадати, як було під час Першої світової. І я дозволю ще собі одну ремарку в контексті інформаційної війни і того, що говорив пан Микола Лазарович, що сьогодні для українців придумали нову назву, на зміну бандерівцям прийшли свідоміти. І я, наприклад, в цьому не бачу абсолютно нічого поганого, бо нічого поганого немає в тому, щоб бути свідомим. І якщо когось обзивають свідомим, отже, це робить людина несвідома, правильно? Такий от цікавий момент. А щодо наслідків для Європи, Першої світової війни і сучасністю, Микола Валентинович озвучив відому тезу, що Друга світова війна є продовженням Першої світової війни. Про це говорив, це було відомо, напевно, перечувалося ще в момент підписання Версальського договору, який поставив фінал над Першою світовою війною, коли маршал Фош побачив цей договір, він сказав, це не мир, це перемир'я на 20 років. Так і сталося. Але сьогодні витає така думка, що Перша світова війна не закінчилася,
І вона триває досі, тобто 1914-2014 роки, така собі нова столітня війна. Які має ця думка під собою підґрунтя? Ми можемо побачити, що в Україні сьогодні вирішуються ті самі питання, які стояли напередодні Першої світової війни. А це є питання перерозподілу сфер впливу, так чи якихось імперських амбіцій, прагнення залучити на свій бік. Так, знову боротьба йде на нашій території. Але в цьому контексті треба розуміти і друге. Українці, оскільки своя сорочка ближче до тіла, вони схильні переоцінювати наше значення для Європи. На жаль, в такій ситуації, як Україна, вона не є унікальною. В ній опинилися і балканські держави в Першій світовій війні. Зараз на рівні з нами стоїть конфлікт у Сирії. Він також і для Європи дуже важливим, і навіть ще не знати, чий важливіший і кому надається перевага. Тому, знову ж таки, треба погодитися з Миколою Валентиновичем, що все залишається в наших руках. Допомагати нам будуть, бо ми живемо в цивілізованому світі, де війна осуджується, так як погана поведінка, за це ставлять в куток. Або вводять санкції, правильно? Але все інше залежить від нас. Я сподіваюся, що так, як Перша світова війна для Європи дала розуміння того, що потрібно припиняти всі ці воєнні конфлікти, що треба об'єднуватися, саме тоді визрівали проекти Сполучених Штатів Європи, які врешті-решт вилилися у створення Європейського Союзу. Так само і для України оцей сьогоднішній конфлікт дасть розуміння того, що потрібно свої власні збройні сили розвивати і створювати сильну власну державу. І останню тезу, яку я хотіла б озвучити в цьому контексті, що в роки Першої світової війни, згодом в роки Другої світової війни піднімалося українське питання. Це питання мало національний характер, тобто чи буде українська національна держава, чи буде вона створена, в яких кордонах. Сьогодні ми маємо цю незалежну державу, і питання сформувалося таким чином, чи будемо ми в європейській спільноті чи ні. Можна погоджуватися з цим чи ні, але скільки є істориків, стільки є й думок. Гаразд. Ну, ми повинні обов'язково, бо ми вже про це говорили, що дуже важливе питання, от як ми почали краще розуміти ту ж саму Першу війну, через звичайні побутові речі, тобто забезпечення війська і так далі. І хотів би, щоб ми так трішечки хоча б це питання проаналізували, для того, щоб ми зрозуміли оці паралелі, як тоді було, як зараз, і що це нам дає на сьогодні, які висновки можна з цього зробити. Будь ласка. Звичайно, проблема Великої війни, вона стоїть доволі гостро і перед європейськими країнами. І сьогодні учасники нашого круглого столу говорили про причини, передумови, про інтереси великих держав, великих фінансово-промислових корпорацій, але ми не говоримо про улюднення історії, як Першої світової, Другої світової, так і сучасної. Адже часто на фоні великих баталій ми забуваємо про долю маленької людини, яка потрапила у вир військового лихоліття. І дуже багато аспектів, про які ми сьогодні говоримо як про новинку, вони насправді мають дуже багато витоків в Першій світовій війні. Сьогодні вже і Микола Антонович, і пан Ігор Крочик говорили дуже багато про мобілізаційні заходи. Ситуація, яка є актуальною і в Україні, і от такий момент, що саме швидше відгукнулася на мобілізацію молодь. Особливо студентська і учнівська, які буквально штурмували призовні пункти, особливо російської армії, і на Дніпрянщині, і на Поділлі, і намагалися вступити в лави війська, бо це було покрито якимось таким ореолом військової слави і здобутку. Не менш активними в призовному плані були міські жителі, які десь хотіли піти і виконати свій обов'язок перед батьківщиною. Натомість селяни дуже масово намагалися схитрувати. Навіть є чимало випадків, коли от під час проголошення першої хвилі мобілізації до російської армії під київський військкомат приїхали валки жінок на возах з клунками, і жінки говорили військовим комісарам, що забирайте чоловіка, забирайте і дитину, і годуйте її. Разом з тим, чимало чоловіків говорили про те, що а хто буде збирати урожай на полі? Адже нагадаю вам, що війна розпочалася власне під кінець літа, початок осені, і селянин був тільки мав інтерес зібрати врожай, з чим його сім'я буде жити, а не якісь героїчні пафосні вчинки. І це відповідно вплинуло на мобілізацію, чому російська армія власне пізніше відмобілізувалася, і те навіть не повністю. Інший аспект, власне. Брак інформації про хід бойових дій, особливо в перші місяці,
породив таке явище в повсякденному житті, як плітки і чутки. Адже військова цензура, як в австрійському чи німецькому війську, так і російському, дуже дозувала інформацію, ту, яку ми чуємо сьогодні. Це військова таємниця, розташування військ, кількість військ. І люди завжди домислювали, а що робиться? Дуже часто плітки ставали елементом дезінформації супротивника, адже правильно вкинута в середовище, вони викликали навіть паніку, тому що хтось прибігав в селян, казав, хлопці, там вже за пагорбом вороги. І, відповідно, це породжувало деякі такі панічні настрої, особливо у морально нестійких військ. Десь сьогодні цей вакуум ми спостерігаємо і в нас. От ми вже говорили і про засоби масової інформації, і про інтернет, але дуже багато ще ми чуємо розповіді простих вояків з АТО, як і тоді чимало поранених, інших військових поверталися і говорили про інші речі, які люди не знали, що відбувається на фронті, про матеріально-технічне забезпечення в тому числі. Ще один аспект, про який породжує війна – брак ресурсів. Починають щезати елементарні продукти, харчування, промислові речі. І це породжує таке явище, як спекуляція. Відповідно, кожен намагається десь нажитися на проблемах простих, звичайних людей і мають свій комерційний інтерес на побутовому рівні. Аспект, про який дуже мало або взагалі стараються не говорити – це біженці. Адже бойові дії породжують проблему не тільки людей, які самі втікають, але дуже часто от, Перша світова вона взагалі війна, яка велася по правилах, і військові відселяють цілі села, містечка, зони бойових дій, щоб вони не постраждали в ході їх. Ну, нерухомість, звичайно, потрапить під обстріл, але мирне населення намагалося вивезти. Це породжує проблеми з величезною міграцією, перевезення людей, ресурсу. А з іншого боку, куди люди мігрують? Як правило, в великі міста, де є заробіток, де є харч і ресурс. Відповідно, ті люди, які контролюють нерухомість, вони намагаються підвищити ціни. І знову ж таки на цьому заробити і мати свій певний гешефт, інтерес, і це породжує незадоволення в суспільстві. Тобто зараз треба робити нашій владі висновки щодо тих всіх ризиків, які можуть бути. Доповню. Так, і ще два таких аспекта. Так, але коротко, будь ласка. Так, коротенько. Це проблема дозвілля. Оскільки в людей, скажімо, ну, треба зняти стрес, і от дуже багато солдатів починає заглядати в чарку, грати в карти, і це переноситься і на суспільство. Відповідно, ці речі починають закрадатися негативні. З іншого боку, інтелігенція шукає якоїсь розради. І відрадно, що, наприклад, в Тернополі в 15-16 роках тривали театральні вечори, які були своїм релаксом для місцевого населення. І люди намагалися знайти десь якусь дещицю світла в тих темних подіях. І аналогії з сучасністю є дуже багато. Ну, в тому плані велика війна, вона є для нас величезним плондайком власної інформації, як вижити простій людині в умовах військового лихоліття. Будь ласка, я дуже дозовано тепер всім. Хотів би додати, що те, що говорив Володимир Васильович, що світ дивиться сьогодні на війну як на особисту трагедію. Практично сьогодні, якщо взяти кожну родину в Україні, то є загиблі, хто загинув в цій війні. Але пам'ять історично урвалася, і сьогодні йде постійні намагання переписати історію, але от цю родинну історію, цю історію дуже важко сфальсифікувати. І ми на історичному факультеті сьогодні вже шукаємо можливість збирати спогади, пробуємо провести обласний конкурс учнівських наукових робіт. Тобто треба зараз піднімати цей пласт щоденників, архівних джерел і давати можливість подивитися на війну через призму такої особистої трагедії людей і дати можливість ознайомитися з цими матеріалами. І тут ми знайдемо дуже багато аналогій, те, про що говорив Володимир Васильович. Хочу ще звернутися в іншу студію, от до пана Руслана, як до студента, молодої людини. Яким чином на сьогодні от молодь цю всю інформацію, перше, ця молодь, яка активно використовує інформацію історії? От там є ще і пан Степан. То, будь ласка, от як ви зараз цю всю інформацію сучасну, історичну аналізуєте? І чи сприймають ті, хто не в середовищі історичному, так гостро, от за вашими спостереженнями, це все, що відбувається?
Ну, звичайно, ми як історики, ми стараємося сприймати будь-яку інформацію досить критично. Ну, як, а якщо на повсякденному житті взяти, то велика кількість сучасної молоді, вона буквально все сприймає на свій рахунок. Тобто те, що показують в засобах масової інформації, те, що вони бачать в інтернеті, вони вважають 100% правдою, і вони стараються це не аналізувати. Наприклад, якщо взяти ж ті ж історики, вони за допомогою цього історичного такого бачення, на допомогою різної кількості літератури, вони можуть порівняти ті аспекти, які відбулися, наприклад, 100 років тому під час Першої світової війни, які сьогодні відбуваються. Наприклад, я думаю, що не для кожного буде секрет, що під час тих революційних подій, які відбулися у 2013 році, цієї війни, яка сьогодні відбувається на сході України, кожен дивиться будь-які новини для того, щоб почерпнути якусь нову інформацію. Все ж таки, думаю, що сучасна молодь все ж таки вже прийшла цей етап більш такої усвідомленості, що і вона навіть перед собою ставить відповідальність. Бо я бачив багато прикладів, коли сама молодь стає організатором, наприклад, якогось волонтерської допомоги. Стає організатором збір молодь коштів. Якраз цим дуже активно займається. Так, тобто, і ця молодь, тобто ми бачимо, що відбувається зміна свідомості. Тобто молодь розуміє свою відповідальність і свою відповідальність перед всією державою, не тільки перед собою. Тобто це ставить вже їх на більш вищий рівень. Тобто ми показуємо, що ми гідні захистити свою державу, і це нам під силу. І тут ще така одна ремарка, тут Володимир Васильович нам згадав про повсякденне життя. Дійсно, молодь на той час теж брала активну участь, і вона старалася якомога більше взяти участь у тій війні, бути на фронті. І це сьогодні ми бачимо теж, коли є добровольчі батальйони, коли є, наприклад, велика кількість людей, яка прагне вступити в лави армії. Навіть якщо ті студенти, наприклад, чи молодь, яка не має можливості вступити, все ж старається допомогти певними коштами, товарами. Тобто це все є засобом тої такої боротьби, не тільки в буквальному смислі взяти автомат і стріляти, а й інформаційної і такої підтримочної боротьби. І ну тому я думаю, що сьогодні все ж таки молодь як майбутнє України і як майбутній розвиток все ж досить активно сприяє і реально усвідомлює ці всі аспекти. Дякую, Степане. Справді, зараз ми живемо в інформаційному суспільстві, якщо буквально там 20 років тому єдиним джерелом інформації там були там програма новин по телебаченню чи газета, то зараз просто море інформації. Коли почалася арабська весна, ключову роль в організації арабської весни в 11-му році відіграли соціальні мережі, тобто організація через соціальні мережі. І зараз соціальні мережі, як і в період Революції Гідності, вони відіграють ключову роль. Тому що, з однієї сторони, саме через соціальні мережі організовується і допомога, і сприяння солдатам, фронту, так і є багато так званих тролів, провокаторів, які намагаються дискредитувати українське суспільство, українських громадян, кинути панічні настрої. Дуже багато зараз питань виникає, так званих закритих питань, про які стараються не говорити. І ці провокатори, вони кидають, там ми можемо чути про десятки тисяч жертв, то звичайно, що проблема є дуже велика в нас з тим. І саме з цією метою, в чому зараз є проблема, на жаль, немає єдиного зараз такого органу, який справді би займався інформаційною боротьбою. Мова йде не про пропаганду, бо дуже часто пропаганду в нас розуміють, як на російську брехню відповідати нашою брехнею. Мова йде про те, аби створити так званий інформаційний опір. Це те, що в свій час робив і робить Дмитро Тимчук, так званий інформаційний опір, доносити правдиві новини з фронту, спираючись на об'єктивні дані. Але в цілому, повертаючись, я б ще хотів як підсумок сказати, що ці всі події, які зараз відбуваються, і в зв'язку, і порівнюючи з Першою світовою війною, ми бачимо, що йде боротьба за світову гегемонію, і йде боротьба за те, аби зберегти свої сфери впливу. Я думаю, що всім відома заява Володимира Путіна про те, не лише про те, що розпад Радянського Союзу став найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття, але й те, що в Першій світовій війні Володимир Путін заявив, що перемогу в Росії вкрали. Тобто, ці події, які відбулись в Україні в 13-14 році, і Революція Гідності, я можу з певністю констатувати, що вони завершили розпад Радянського Союзу. Тому що будь-яка імперія, вона не розпадається одномоментно, і Революція Гідності, вона завершила розпад Радянського Союзу, тому що просто після тих всіх жертв, які ми заплатили за свою незалежність, за свою свободу, не лише на Майдані, але й там на Донбасі, просто неможливе повернення до так званого таможеного союзу.
Союзу під протекторатом Росії. Звичайно, що є проблема міжнародної підтримки. Я погоджуюся з попередниками, які говорять, що Захід за нас не буде воювати. Звичайно, що він не буде, тому що світова економіка інтегрована, дуже багато спільних інтересів. І головний принцип, який зараз вирішує міжнародні відносини, це business as usual. Тобто є, звичайно, що проблеми в Україні, є окупація Криму, є інтервенція на Донбас, але є бізнес, який вирішує все. І тому я погоджуюся з своїми колегами, що якщо ми самі не будемо воювати за себе, то ніхто за нас не буде воювати. І не лише на фронті, але і в інформаційному просторі. Тому що інформаційна війна, справді, ми побачили, наскільки ми програємо Росії. Дякую. В підсумку, одна важлива паралель, яку ми мусимо зробити, це військова сила, яка воювала на боці України в Першій світовій війні. Так, ну і зараз це ми більше знаємо. Але це дуже важливо згадати, бо з цього теж ми можемо зробити багато висновків. І ідеологічних в тому числі. Будь ласка, пан Микола. Але коротко, так, в межах 2-3 хвилин. Я хочу сказати, що була окрема передача, присвячена українським січовим кільцям нами. Але згадати, що сторіччя не лише Великої війни, але й сторіччя українських січових стрільців. Легіону, який був створений з добровольців, пішли воювати лише ті, хто міг залишатися вдома. Проводимо паралель аналогічно, чи Айдар, чи до Прикарпаття, чи Донбас, чи Азов. Аналогічно пішли хлопці добровольцями для того, щоб захищати свій рідний дім. А тоді, в 2014 році, пішли не лише для того, щоб захищати, але і для того, щоб створити певну силу, яка на певному етапі конфлікту, коли сили знесиляться, можливо, вибороти Україні волю. Якщо цього би не вдалося, то ті молоді люди, передусім це була молодь, в тому числі і дівчата, кілька десятків було, вони вважали, що мають залишити за собою могили, бо зрозуміло, що війна – це могили. Але на тих могилах буде написано «впав за волю України», тобто загинув за волю України. І це мало стати своєрідними такими маяками для наступних поколінь, щоб покоління нових борців пам'ятали, що за волю воювали, за волю гинули. І відповідно той почин необхідно було підтримати, бо з часу початку Першої світової війни і останньої боротьби проти агресора, це був ще 1709 рік, коли організована боротьба. І це було відновлення збройної боротьби за волю України. В цьому був пафос, якщо так можна сказати, і сутність, власне, українського січового стрілецтва. Ми повинні пам'ятати, що нікому Господь Бог ніколи навічно не дарує ні мир, ні свободу, ні незалежність. За це все треба боротися і треба битися. І в цій ситуації якраз досвід Першої світової і наших січових стрільців. Ми просто повинні думати про те, як повернути пам'ять про цю велику війну сьогодні в спільноту і розуміти, і що таким це величезна... чином вона навчить нас цінувати нинішні перемир'я, нинішнє життя. Тут і стан, ще один маленький штрих, тому що смерть кожної людини – це втрата цілого світу. Так. І подивитися через війну як велика трагедія, втрата цілого світу, можливо, не на майбутніх ненароджених поколінь, тобто це величезна трагедія. Гаразд, я всім дякую, я всім дякую за, одну за участь у програмі. Про ті маяки, значить, зараз у зоні АТО мені колеги, коли я був під Слов'янськом, розказали дуже цікавий такий момент, що з російських окопів лунала пісня, яка є народжена в період Першої світової війни. Брали російські бригади, галіцейські поля. Наш батальйон Національної гвардії відповів січово-стрілецькою піснею. Тобто при каноні стояв і фурфур ладував. Тобто фольклористика, пам'ять, вона в солдатів жива через такі століття. Гаразд, дякую. Всім дякую за участь у програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.